Озброїтись правдою – саме таку назву мала акція, у якій взяли участь прикарпатські журналісти та громадські активісти. Вони прийшли на Вічевий Майдан, щоб вшанувати пам'ять Георгія Гонгадзе та загиблих колег. Адже за роки незалежності зникло більше 60 журналістів. Усі вони говорили правду і доносили її до людей. За це заплатили високу ціну. І ще дуже-дуже багато справ по журналістах, які досі висять у повітрі. Я знаю, що думаю, що ми разом, наша журналістська спільнота, повинна вимагати від влади, власне, повернутися як до розслідування всіх попередніх, так і нинішніх справ. І все-таки ставити крапку цих питань. Георгій Гонгадзе зник 15 років тому. Смерть засновника та головного редактора «Української правди» спричинила хвилю масових протестів та акцій непокори. Гонгадзе став символом не тільки вільного слова, але й незалежної України. Я вважаю, що це приклад чудового журналіста, безкомпромісного, справедливого, який міг і не боявся сказати владі, найвищим ешелонам, президенту в лице про те, що вони роблять не так. За це він поплатився своїм життям, але він перегорнув сторінку в житті цілої країни. Він впустив цей вітер демократизації, свободи слова, громадянського суспільства в нашу державу. Журналісти тримали у руках свічки та імена загиблих, їх пам'ять шанували хвилиною мовчання. На жаль, констатують представники ЗМІ, за 15 років з дня смерті Гонгадзе мало що змінилось. На журналістів і далі чинять тиск, переслідують та погрожують. Якщо проливається кров журналіста, тобто навіть коли його калічать, не лише вбивають, це проливається кров на правду, на об'єктивність, на чесність, на усі ці наші, на свободу слова. Хочу відстояти своє право. Я не хочу працювати на чиновників, які диктують мені, коли змовчати, а коли навіть збрехати. Все-таки я повинна донести свою місію, тобто основну інформацію, ту інформацію, яку дійсно я маю донести, я повинна її говорити. Я повинна говорити правду. Поряд із досвідченими колегами студенти факультету журналістики Влад із Вінниці прийшов на Вічевий Майдан разом із одногрупниками. Хлопець свідомо обрав професію журналіста, хоча розуміє, що у ній є багато ризиків. Обрав, тому що попри те, що вона небезпечна, вона є суспільно важливою і перш за все цікавою. Акція «Озброїтись правдою» відбулась не тільки в Івано-Франківську, але й у інших містах України. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал «Раї».